вікенду Василь Ломаченко спробує виграти черговий титул. У суботу в Нью-Йорку український боксер битиметься за пояс чемпіона світу за версією WBA. Його суперник Хорхе Лінарес із Венесуели – український. Для українця унікальний цей бій тим, що Ломаченко може стати чемпіоном світу вже в третій для себе ваговій категорії. Заради цього бою Василь набрав вагу, піднявся у легку категорію до 61 кілограма. Напередодні суперники провели відкрите тренування. Репортаж із Нью-Йорка. Із музикою та прихильністю публіки. Український боксер Василь Ломаченко провів у Нью-Йорку відкрите тренування напередодні бою з венесуельцем Хорхе Лінаресом, що відбудеться у Madison Square Garden уже цієї суботи. На кону пояс за версією WBA у легкій вазі. Це буде фантастичний поєдинок. Ломаченко піднявся у вазі. Я вважаю, що Василь – один з найунікальніших боксерів сучасності. Це прослідковується в усьому. Для нього не існує меж. Так, Лінарес – це велике випробування для українця. Але він пройде його і зробить ще одну велику справу. На даний момент 30-річний Ломаченко провів 11 боїв на професійному рингу і здобув в них 10 перемог, із яких 8 нокаутом. На рахунку 32-річного Лінареса 47 поєдинків, 44 перемоги, в яких 27 нокаутом і 3 поразки. Я великий фанат технічних боксерів. І Василь Ломаченко є, можливо, найпотужнішим боксером за технікою ведення бою із усіх, кого я раніше бачив. Ломаченко дебютує в легкій вазі і може завоювати титул чемпіона світу в третій ваговій категорії всього за 12 поєдинків. Ну, в принципі, тренувальний процес був розписаний зарані, і були деякі внесені корективи, незначительні, але в основному це була мощна фізична підготовка, все остальне залишилось по-прежньому. На думку букмекерів, фаворитом протистояння є українець. При цьому перемога Лінареса оцінюється у 7 разів більше. Я заявив себе громко і сподіваюся на те, що я буду тримати цю планку високо на протяжении довгих років, тому я не збираюся збавляти обороти. За 3 дні до бою Ломаченко, Лінарес, ажіотажу в Нью-Йорку немає. Експерти навіть прогнозують порожні місця на трибунах, адже у продажу досі квитки найдешевшої цінової категорії – $56. Утім, Медісон завжди зустрічав українця аншлагами, тож сподіваємося, що у цю суботу 7-тисячна арена буде ущент заповнена. Із Нью-Йорка Володимир Мула спеціально для фактів ICTV.